всі чули про обов'язок батьків сплачувати аліменти на утримання дитини, яка проживає з іншим з батьків. Але найчастіше цих коштів вистачає лише на найнеобхідніше, такі як одяг, взуття. А як бути, якщо дитина потребує лікування, або вона відвідує гурток або музичну школу? Хто має нести витрати в такому випадку? Сімейним кодексом України передбачено обов'язок другого з батьків брати участь у додаткових витратах на дитину, які зумовлені особливими обставинами. Такими обставинами є каліцтво, хвороба або необхідність особистісного розвитку. При цьому, якщо ці обставини відсутні, то обов'язок брати участь у додаткових витратах не виникає. Тому такі витрати, як витрата на дорогий одяг або на смартфон, не є додатковими у розумінні Сімейного кодексу України. Особливими ж обставинами являються, по-перше, це необхідність у періодичному лікуванні, в тому числі оздоровленні, необхідність у систематичному лікуванні у зв'язку з каліцтвом або постійною хворобою, а також необхідність участі дитини у гуртках для її особистісного розвитку. Додаткові витрати на утримання дитини у судовому порядку може стягнути лише той з батьків, хто проживає разом з дитиною. При цьому до позовної заяви має бути долучено квитанції і чеки, які підтверджують ці витрати, адже особа повинна довести ті обставини, на які посилається. Що стосується суми стягнення, то Сімейним кодексом України передбачено, що обов'язок утримувати дитину покладається на обох батьків порівну. Тому слід бути готовим до того, що максимум, що може стягнути суд, це половина від доведених витрат. І звертаю увагу, що у зв'язку з тим, що це витрати, які зазнані або передбачаються, сума стягнення має бути вирішена у твердій грошовій сумі. Також слід зазначити, що витрати можуть стягуватися або разово, або періодично. Разово стягуються витрати в тому випадку, якщо має місце необхідність у лікуванні або у відвідання гуртків дитини. При повторному лікуванні необхідно буде повторно звернутися до суду. Періодичне стягнення можливе в тому випадку, якщо дитина потребує систематичного лікування у зв'язку з каліцтвом або хронічною хворобою.